Ми приїхали з Кам'янця-Подільського. Я вважаю, що в нас одна із самих сильних команд Хмельницької області. Ми завжди займаємо якісь місця. Ми їхали з метою вигравати. Ну, у нас дуже були ефективні тренування. Нас тренер тренував, викладав на нас максимум зусиль, щоб ми показали тут найкращі результати. Попали на якісь місця. Ну, їхали з бажанням перемагати. 13-річна атлетка з Кам'янця-Подільського Марія Антименюк займається стрибками. В особистій першості впевнена, як і в перемозі друзів по команді. Я тільки почала спорт. Довжину я стрибаю 4,63, висота в мене 1,45 м. Я дуже хочу побити рекорд на 1,50 м. Ну, довжина – це мій основний вид, але мені легше дається висота. Тому буду старатися перемагати. Розпочали змагання спринтери. До забігу на 60 метрів готується 13-річна хмельничанка Катерина Стопняк. Дівчина зі старту виривається вперед і залишає позаду трьох суперниць. Фінішує атлетка за 8 секунд першою. Я б хотіла покращити свої результати на 60 метрів, показати, що я можу краще прибігти. Розминається перед стартом 15-річна атлетка зі Жмеринки Олена Сорокендя. На змагання до Хмельницького вона приїхала втретє. Хочеться повторити свій рекорд, бо того року рекорд манежу на 60 метрів. Ну, думаю, що буде нормально. Все. Ну, не знаю, бо коліно трохи травма. То подивимося. Для кам'янчанина Данила Буженіна змагання «Подільська зима» в Хмельницькому стали підготовчими до весняних стартів. Атлет розповів, планує виконати норматив кандидата в майстри спорту України. Як це зробити, вже знає. Саме головне – це упорно тренуватись, ну, більше, ніж всі інші твої конкуренти. Діти ти досягнеш, ну, більше, ніж вони, це точно. Стати першим і перевірити готовність до наступних змагань. З такою метою в Хмельницькому і організовують «Подільську зиму», каже головний суддя легкоатлетичного турніру Микола Балицький. Тут відшліфовують свою майстерність спортсмени перед чемпіонатами України. Це дуже важливий старт для тренувального процесу. Перевіряють рівень своєї готовності. У нас через тиждень всеукраїнський турнір на пам'яті заслуженого тренера України Оперела в Києві. Підсумки подільської зими в Хмельницькому підіб'ють 9 грудня. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.